Доброго ранку ще раз, мої колеги. Чи є у вас вже гостя? До нас у студію, адже вона чепурила прекрасних двох панянок, наприклад, яких загалом вона буде демонструвати різноманітні вбрання. Отож, чекаємо нашу стилістку і загалом хочемо сказати, що напередодні новорічних свят якомога більше хочеться говорити про стиль. Доброго ранку ще раз, Яно. Чи ти вже готова до розмови про моду? Доброго ранку. Ви знаєте, в нас така сама ситуація, наша стилістка ще підходить, тому очікуємо її з хвилини на хвилину. Тому я думаю, що ми будемо сьогодні мати надзвичайно таку цікаву розмову. І я ось, наприклад, особисто ще не дуже знаю, в чому я буду зустрічати Новий рік, який образ собі підібрати. Я насправді щороку не дуже думаю про це. Зазвичай обираю лише той колір, який нам радять астрологи, наприклад, одягнути на себе, який має принести щастя, удачу. Але якщо взагалі я знаю, що я буду вдома, то я навіть і не замислююся про свій образ. Тому цього року я впевнена, що стилістки нам порадять, як виглядати. І це також змусить стимулювати кудись піти, організувати собі гарне таке свято. А ви вже думали про те, що ви будете робити в Новий рік? Я, як маленький Кевін, завжди мріяла побачити величезну, найбільшу ялинку в Україні. Тож цього року я буду зустрічати Новий рік у столиці і, відверто кажучи, вже подумовую про те, щоб непогано виглядати серед столичних пані. Зокрема, те, що я могла знайти в інтернеті, це що кольори цього року, звичайно ж, рожевий, тому що це колір символу цього року, так, маленької свинки, а можливо величезної свині, не знаю, в кого як складеться. Ну, а оскільки вона земляна, то усі відтінки жовтого і коричневого, але все-таки без нашого експерта нам у цьому питанні ніяк не розібратися. Отож, запрошуємо нашу гостю до нас у студію. Будь ласка, Яна. Доброго ранку, раді вас вітати. Прекрасно виглядаєте, ну, в принципі, як це і має бути, так, для стиліста. Отож, перш ніж вже показувати, так, як ми маємо виглядати, в принципі, у новорічне свято, і те загалом у 2019-му, хочеться насправді запитати таку річ, чи справді текстиль, фактура, колір таку важливу роль відіграє для жінки, і не тільки для жінки, а для чоловіка, на її внутрішній стан, і як загалом це відображається у її повсякденному житті? Здравствуйте. Конечно, если говорить уже, раз мы говорим про Новый год, то, конечно, текстура играет в первую очередь главную роль. Почему? Потому что сама текстура ткани, она и задает волшебства, и магического такого настроения наряду. Например, если у нас есть перламутр в ткани, если у нас есть мерцание, люрекс, то, конечно же, сразу же весь наряд превращается в какой-то волшебный. Почему? Потому что и все общее настроение праздника, так или иначе, оно волшебное. Мы все настраиваемся на волшебство, мы все желаем чудес в этот период, да, как ни в какой другой. Мы украшаем свою квартиру, мы украшаем вот студию, все это мерцает, даже вот в макияже сейчас это видно. Везде есть вот эта вот магия, есть текстура, которая и позволяет в нас окунуться, отсылает нас к волшебству Нового года. Насправді, кожного року нам модні критики, так, модні амбасадори, якщо можна так сказати, точно диктують, в чому варто зустрічати Новий рік, а в чому взагалі заборонено. Тож, найголовніші правила цього майбутнього 2019 року. Ну, если отсылаться к цветам, то да, все астрологи пишут, что сейчас желтый цвет, земляной желтый, это год свиньи. Значит, конечно, те, кто верят в астрологию, те, кто хотят раздобыть себе счастье таким способом, они могут использовать желтые цвета. И все оттенки желтого, растяжка большая, она очень интересная, она красивая. И это может быть золотой, золотой в парче, золотой с люрексом. То есть, действительно, волшебные цвета. Также это земляная свинья, значит, соответственно, все оттенки, которые у нас относятся к земле, все, что растет из земли, начиная от коричневой растяжки, темно-зеленой, то есть это тоже очень красивый, да. Выбор дуже велик. Да, на самом деле очень. И
мерцания, интересные витиеватые нити в ткани, это все приветствуется. То есть все-таки бьют на текстуру, на вигляд, на тканину все ж таки, та, якою, да. Щоб було більш незвичайне. Так, стосовно блиску. Який він має бути? Бо ми знаємо, що взагалі цього року, в принципі, різноманітні блискучі речі були дуже актуальними. От, то що ваша думка стосовно цього? Ну, так как Новый год и волшебство уже, как я говорила, и повторюсь еще раз, конечно, блеск имеет место быть, как никогда. И вот здесь мы видим и зеленые блески разных оттенков, и в разных вариантах фасонов. И это пайетки, и это люрикс, и это атлас. Все что угодно приветствуется, и все придает волшебству нашего праздника. Отож, коллеги, как видите, наша стилистка Яна Мурзаєва вже нам так коротко, але дуже докладно розповіла про те, яких правил варто дотримуватися у 2019-му. Яка у вас ситуація? Можливо, є якісь думки стосовно того, що ж все-таки будеш одягати, Яну? Ось я хотіла якраз запитати вашої стилістки про те, якщо, наприклад, святкуєш Новий рік вдома, і відбувається, звичайно, що такі хатні приготування доводиться, і щось на кухні зробити, але хочеться і гарно виглядати. Які поради ви можете дати жінкам, можливо, також і чоловікам, які будуть вдома, і аби все-таки відчувати свято, але і почуватися комфортно? Так, звісно, тоді нам вечірнє плаття як би не пригодиться, але це може бути юбка в пайетках, и, допустим, легкая блуза или простая белая рубашка. Это может быть платье более простого кроя, но тем не менее, которое относит нас тоже к празднику. То есть вариантов также может быть много. Недавно мы снимали передачу как раз для мужчин и рассматривали разные образы и разные варианты для мужчин, как бы им одеть себя так, чтобы это было в разную ситуацию актуально и красиво. И мы нашли очень интересные кардиганы, которые такого Дед Морозного, красного цвета, с крупной вязкой. И вот мне кажется, они как никогда идеально подошли бы для Нового года дома. Ну что ж, дякую за такую відповідь. Яна буде роздумовувати, що варто все ж таки одягнути. Наша модель вже готова для того, аби продемонструвати перший наряд, в якому, в принципі, ми можемо зустріти не тільки Новий рік, а й всі інші свята. Ми вже побачили, встигли розглянути, а зараз хочемо, телеглядачі, щоб і ви докладно зрозуміли, як треба одягнутися новорічну ніч, починаючи від аксесуарів різноманітних і закінчуючи взуттям. Тож, Яно, підкажіть, будь ласка, головний акцент, на що зроблений у цьому саме образі? Здесь у нас используем, мы взяли трендовый такой же принт леопард. Он с легким мерцанием бронзовой растяжки цвета. И так как наша модель, она имеет драматический типаж, а драма, она предусматривает в себе такой несколько разных вариантов стиля, несколько сочетаний цветов, такой более смелый типаж. Поэтому я сюда и решила добавить еще акцентный голубой, такой бирюзовый, велюровый аксессуар в виде клатча, и перекликается он с обувью, там, где тоже есть велюр, есть бронзы, которые находятся в платье, и бирюза, у которой есть в сумке. Дуже нарядний, насправді, да. Такий ошатний. Але стриманий. Да. Без зайвого такого лоску, шику, тому що інколи трапляється з нашими панянками таке, що вже в бажанні виділитися дуже багато яскравих або дуже багато блискучих елементів. Якраз, да, вот важно в образі сохранити ту гармонію, цей баланс, коли і підчеркнути фігуру, і підчеркнути праздник, але, тим не менше, не переборщити з аксесуарами, з цвітами і другими деталями в одежде. Здесь как раз яркие такие аксессуары и достаточно сдержанные цвета платья и самого пиджака. Кому підійде такий образ? Блондинці, брюнетці, шатенці? Вы смотрите, здесь принт имеет достаточно разноцветный рисунок, поэтому здесь могут быть и блондинки, здесь могут быть и шатенки, и брюнетки. Плюс еще есть контраст, значит, это могут быть и контрастные девушки. Поэтому он такой достаточно разноплановый по своему цветовому сочетанию. Также из этого же наряда мы решили немножко показать и другой вариант, если поменять пиджак и сделать более, еще больше акцент на леопард и
сделать его еще сложнее. Ось так, ми бачимо, що насправді сукня дуже цікавої текстури. Да. Так, одне плече відкрите, інше трошки призакрите, що додає більшої елегантності, так, немає тої вульгарності, так? Да. І відчувається, що ця жінка може піти в такому наряді не тільки на якесь невеличке корпоративне свято, так, а й в достойний заклад в будь-якому Конечно. Центрі міста. Звісно, якщо ми поміняємо аксесуари, ми уберемо цвіт из клатча и из туфли, добавим здесь более спокойный цвет лодочек, то это будет абсолютно элегантный, сдержанный наряд. Дуже добре, що ви сказали про зміну, так, образу, бо часто в нас є хороша сукня, є кілька пар туфель, там, до прикладу, аксесуарів різноманітних, але сукня настільки добра і якісна, що ти хочеш якось змінювати, так, доповнювати її, і, в принципі, фінансова, так, фінансова сторона, вона все ж таки грає роль, так? І ми таким чином можемо і виглядати добре, і трохи зекономити. Як можна вдало поєднувати наряди новорічні, але щоб вони виглядали достойно? Тобто це має бути тільки шпилька, чи це можуть бути, як ви згадували, лодочки і так далі? Ну, я думаю, що завжди обув у нас повинна бути достатньо з високого качественного сегмента. Это может быть высокая шпилька, если вы умеете ходить на шпильке. Это может быть более сдержанный каблук 4-5 сантиметров. Тогда смотреть на его форму, смотреть на форму носка и смотреть на форму каблука. Еще очень важно вписать обувь в собственный образ. Допустим, у кого острые и тонкие черты лица, тому, естественно, грубый носок или очень обрубанный носок, он будет нехорошо. Значит, тогда им более утонченный носок обуви. Если у кого-то же более прямые, больше скругленные углы в лице, соответственно, и тогда более круглый носок обуви. И тогда уже вот эта гармония образуется. Тогда будет начало вверху, и тогда будет грамотно законченный образ. С туфлями мы поняли, разобрались, и идем к платью. Если у нас действительно экономный бюджет, и мы не можем себе позволить много разных вариантов платьев, тогда все-таки хочется, чтобы это было, я думаю, будет грамотно, если это будет классический фасон платья, платье-футляр, допустим, и уже добавлен разными вариантами сережек, а этого у нас и за более дешевые суммы можно Має навіть бути багато. Да, да. Яночко, чи згодилися тобі вже якісь наші поради і загалом, що може порадити додати до нашої розмови твоя ранкова гостя? Ми з вдячністю послухаємо і її погляд. Так, надзвичайно цікаво було послухати та ще й побачити справді образи, які конкретно можна собі використати, поєднати ось різні елементи одягу. В нас вже також є наша гостя, стилістка Марія Бабак. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, ми вже трішечки в Ужгороді побачили, які образи будуть модними в новорічну ніч, які можна собі підібрати. Що ви порадите? На що акцентувати увагу, якщо хочеш все-таки виділитися, хочеш виглядати яскраво? На Новий рік, ну взагалі цей рік колір визнано жовтим кольором, але це не означає, що всі повинні вдягатися жовтий колір, тому що жовтий колір взагалі-то мало кому взагалі підходить по типажу. Але жовтий колір, він йде від жовтого до помаранчевого, тобто це може бути охра, це може бути теракотовий колір, ну взагалі, як відомо, колір Нового року – це, напевно, якийсь червоний, яскравий. Ну, а взагалі, відповідно до Нового року, одяг треба підбирати, відповідно, де ви саме святкуєте Новий рік. Чи це вечірка, чи це просто сімейна вечеря, чи... Якщо, наприклад, в Карпати, дуже багато у нас є в кого традиція поїхати в новорічну ніч і зустріти її в Карпатах. Так? Там, звичайно, потрібно тепло одягатися, але їй хочеться додати елемент свята. Можливо, я не знаю, якийсь шарф пов'язати, що ви можете порадити? Ну, я не знаю, мені здається, Карпати різні теж бувають. Можна в Карпатах реально закутатися, гарний светрик вдягнути, а можна в Карпатах вдягнути дорогу сукню в ресторані, шпильку, і буде дуже круто, буде дуже класно. Тому, ну, взагалі, якщо
там, де ви святкуєте в Карпатах, холодно, то я однозначно за те, щоб вдягнутися тепло. От, а взагалі на Новий рік, я вважаю, це свято один в рік, тому треба одягатися гарно, однозначно. Треба будь-де брати з собою перезувне, переодягатися, або туфлі, або босоніжки. Тобто я за це, я за красу на Новий рік, однозначно. Перед Новим роком, звичайно, що в багатьох людей є корпоративи, коли з колегами люди збираються, також святкують. Розкажіть, як тут, звичайно, тут не можна надзвичайно так відверто одягнутися таким, це колектив твій робочий, що порадити в таких випадках? Ну так, тут має бути однозначно дрес-код на корпоративи. Це може бути не обов'язково плаття, це може бути костюм, це може бути навіть брючний костюм, який би я, наприклад, розбавила з якимось яскравими аксесуарами. Тобто, знову ж таки, на корпоративи теж я би радила взяти перзуне з собою, не вдягати чоботи, не вдягати, ну, там, ботильйони. Однозначно, це має бути туфлі, босоніжки для жінок. Холодно, я думаю, не буде, це все одно буде в приміщенні. Ну, і закінчити образ однозначно треба аксесуарами, яскравими сумочками, якщо це просто навіть якийсь чорний костюм, знову ж таки, його можна обіграти, можливо, зробити гарний макіяж, зачіску, аксесуари, сумочку, взуття, все, ви ідеально. Тобто все стримано, все гарно і, ну, не повсякденно. Ну, і знову ж таки, сукні, ну, ніхто не відміняв, їх дуже багато на сьогоднішній день. Цікаво, як вам відповідь нашої стилістки, що скаже ваша гостя? Я абсолютно согласна, конечно, и по поводу обуви однозначно переобуваться, потому что если весь наряд продуман идеально, все очень красиво, но вы не переобулись, все это сразу же меняет впечатление о общем наряде и о ваших трудах и затраченных деньгах. Пані Яно, наша модель вже готова для наступного виходу. Ми вже всі вже хотіли це побачити. Як цей образ? Куди його можна одягнути? Ну, його теж, звісно, куди-то в ресторан, куди-то в кафе, в красиве. Тому що я теж за красоту, як і наш стиліст із Львова. Я завжди стараюся, куди б ми не йшли, максимально вижити з образу красиво. Ну, давайте подойду. У нас сегодня тренч такого активного цветочного, цветочный принт. Давай его снимем. А внутри уже более спокойное платье, спокойного классического кроя и цвета, которое дополняется такими снежными зимними аксессуарами в качестве обуви и сережек. Как раз такий образ, здається, найвдаліший для корпоративів. Стримано, але святково. І дуже елегантно. І насправді, порадьте, чи правильно ми зрозуміли для себе, коли ми беремо, так, річ такого досить нейтрального кольору, але із досить складною текстурою, то ми її розбавляємо якимось акцентами, так, як це бачимо зараз на взутті і на сережках. Правильно я розумію? Так, звісно. Ну, ми, розумієте, ми кожну річ додаємо і розбавляємо аксесуарами і акцентами. Тут уже дальше все зависит от того, какое платье, какая текстура и какая фактура. Допустим, здесь достаточно спокойное, не кричащее платье, поэтому сюда можно и более яркие аксессуары, все зависит от обладательницы этого платья. Просто прошлый образ был достаточно ярким, поэтому этот образ хотелось поддержать именно вот эту сдержанность, такую, знаете, тишину наряда и добавить его просто легким мерцанием, сделать из нее такую снежинку. Идеальный образ для такой ось домашней вечерки, так, коли усі свои, але все-таки элемент свята, элемент цветковости, звичайно ж, кожна жінка хоче в собі привнести. Дякуємо нашій прекрасній панянці, яка демонструвала нам наряди. Дякуємо вам, пані Яно. Сьогодні в нас була Яна Мурзаєва, стилістка, наша місцева, яка знає про те, як варто одягатися не тільки на корпоративи, не тільки на новорічні свята, а й у 2019-му. Дякуємо колегам зі Львова за те, що були разом з нами. Приємно було поспілкуватися і почути поради від вас. Дякую також вам. Це просто було чудово побачити готові образи, вже які справді можна собі потім повторити, десь знайти образ у магазині. Ну, на завершенні нашої розмови якісь такі підсумки, що порадити для того, щоб все-таки виглядати гарно і стильно.
гарною і стильною. Треба виглядати завжди, всюди. Але треба, щоб було комфортно, і ви себе комфортно в цьому одягу, напевно, перш за все почували. І щоб це актуально було, де це саме відбувається. Не бігати за модою, а підбирати те, що буде пасувати конкретно. Так, під ваш образ і під вас, то, як ви живете, ну, у вас спосіб життя однозначно, це так.